Вітаю всіх, хто нас дивиться. Партнерство навчальних, культурно-освітніх закладів, соціальних служб і родин – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії науковці, освітяни і батьки. Отже, чому на сьогодні поняття партнерства навчальних закладів, науковців, соціальних служб і родин настільки є важливим? Будь ласка, пані голово. Можливо, перше, це тому, що взагалі всі проблеми, які пов'язані з освітою і вихованням, вони ускладнюються і урізноманітнюються. І для того, щоб здійснити наш задум, це забезпечити благополуччя наших наступних поколінь, треба додаткові ресурси. І одним з системних ресурсів є саме партнерство. Партнерство – це тоді, коли всі учасники виховного освітнього процесу дивляться на проблему з однієї точки зору. Ну, принаймні, вони не розрізняються і не є протилежними, ці точки зору. А враховуючи те, що на сьогоднішній день соціальні інституції, які мають відношення до виховання – це сім'я, по-перше, потім це навчальні заклади, але ще є ресурси у соціальних служб, у неурядових організацій, у територіальної громади, то це, на мій погляд, дискусійне питання, яке винесено на обговорення цієї конференції, воно і має за мету це подивитися, а яким чином, що можна зробити для того, щоб були спільні шляхи? І щоб тим шляхом можна було пройти і досягти певного результату? Хочу надати слово і нашим гостям в іншій студії. Є таке поняття, як андрагогіка на сьогодні, так? Тобто це педагогіка для дорослих. Будь ласка, от ваша версія, чому, власне, на сьогодні це дуже актуально і яка роль дорослих в цьому? Ну, передусім хочеться сказати, оскільки прозвучав термін поняття андрагогіка, що андрагогіка – це наука про освіту дорослих. Оскільки в Україні, так як і для багатьох країн розвинених, дуже характерна для нашої держави тенденція старіння нації, надзвичайно характерна тенденція міграційних процесів і так далі, освіта дорослих зараз у тренді. І якщо прив'язатися до теми сьогоднішнього нашого заходу, то треба сказати, що батьки саме є окремою категорією дорослих, з якими теж треба працювати. І тому ми спрямовані на те, щоб розвивати, поширювати освіту дорослих як формальну в межах навчальних закладів, освіту дорослих неформальну, наприклад, яка здійснюється за допомогою громадських різних організацій, а також інформальну, яка здійснюється шляхом самоосвіти і так далі. І на сьогоднішній день, зокрема, ці проблеми вирішує і Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, представниками якої ми є. Дякую. Отже, наскільки я розумію, сьогодні освітяни і науковці розробляють спільну методику, яка би залучала усі інститути, які дотичні до виховання дітей, спільну методику, яка би підвищувала рівень освіти усіх і допомагала вирішувати спільні проблеми. Давайте, щоб ми зрозуміли, які проблеми може вирішувати, власне, оця методика партнерства, назвемо ті проблеми, які ставляться перед цією методикою. Ну, тут мова йде про не про одну методику, а мова йде про багато методик. Але запропоновано взагалі оця конференція, вона дала старт конкурсу, який називається «Разом. Партнерство навчальних, культурно-освітніх закладів, соціальних служб і родин». Що має на меті конкурс? Конкурс, перш за все, має на меті не наукові цілі, а практику, а який є досвід, який дає вже позитивні результати. І автори, і які ми є, хто є авторами цього досвіду. Чому одній сім'ї, наприклад, вдається вирішити проблеми читання там дітей, а інший не вдається, за рахунок чого ця сім'я робить. Яким повинно бути середовище для дитини з точки зору, так би мовити, батьків, які, ну, роблять, от Сергій Юрійович у нас є представником батьківства, і він так знає це ліпше, ніж я, але його робота в цьому напрямі, як батька, як родини, вона зосереджена на тому, що може зробити сім'я для того, щоб простір, який він створює для дитини, був найліпший, не самим найкрасивішим, а найліпший для розвитку дитини. Давайте зразу і передамо слово батькові. От скажіть, будь ласка, як
Ви співпрацюєте з школою і іншими соціальними інститутами. І які проблеми батьки допомагають вирішувати дітей? Скажу тільки, для початку, як я тут опинився, скажімо так, в цій поважній аудиторії, десь, це було вже майже 15 років тому, наша родина переїжджала з одного місця на інше, і стало питання, облаштування нашої майбутньої квартири, помешкання, і жінка задала собі питання, а чи можна зробити, наприклад, кімнату для дітей, яка б заохочувала до навчання? Якесь рішення знайшли, підібрали кольори, кольори – це була така початкова, відправна станція в цьому дизайні, і це вдалося. Зараз розуміємо, що могли зробити набагато краще, але це був перший досвід. Він зацікавив наших там друзів, знайомих. Вони сказали, давайте і нам щось зробіть. Ми таких зробили кілька таких, приватних проєктів, але пізніше це захопило, це спонукало до більш таких, досліджень, але до більш глибокого вивчення цієї тематики. І десь роки три тому я так якраз звернувся до своєї давньої знайомої Галини Михайлівни, яка тут присутня, і вона в цьому підтримала. Каже, ви щось дуже цікаве знайшли, давайте цим поділитись. І от ми поділились на одній конференції, на другій. І потім, в минулому році, коли відбувався конкурс, цей разом, партнерство навчальних закладів і родин, то якраз наш проєкт в дитячому будинку сімейного типу, він виграв перше місце в одній з номінацій. Але що ми там зробили? Ми підібрали кольори під дітей, ми згрупували цих дітей, ми трошки реорганізували простір в кімнатах. І, сталося, на наш погляд, сталося диво. В прямому сенсі цього слова. Адже це там було, в цьому домі було 10 дітей, 3 своїх, власних батьків, а 7 прийомних. І це діти були з таким дуже вантажем, дуже важким життєвим. Через 3 місяці діти змінилися. Найкраще. Вони стали більш доброзичливі, вони стали більш привітні, вони стали читати. Адже це було читання, це було одна з мета проєкту в тому числі. І от зараз ми вже знаємо, що створити простір, треба створити умови. Ми розуміємо, як це зробити. Це створити простір і додати до цього простору допомогу з боку дорослого. І все буде працювати. Будь ласка. Я би хотіла додати, тому що насправді оцей цікавий досвід, про який говорить Сергій Юрійович, він є якраз складовою у тої великої програми, яка містить собі, охоплює і сам конкурс, і те, про що говорить Олена Валеріївна, що навчання – це не завжди і не тільки за партою. І для нас важливо в цьому проєкті і в цій конференції, яка відбувається в Тернополі, і в конкурсі, для нас важливо, щоб батьки ділилися своїм досвідом. І от ви запитували про методику. Є багато різних шляхів і способів поділитися досвідом. І для нашого суспільства сьогодні важливо, щоб ми один одного чули. І це пов'язано не тільки з вихованням дітей, це пов'язано з більш широкими проблемами, які є в суспільстві. Одна із проблем, яку вирішує і наш конкурс, і ця конференція, про яку ми сьогодні говоримо, це якраз партнерські відносини, рівні, коли ми можемо на рівних поділитися тим, що вміємо, не тільки тому, що я маю якийсь науковий ступінь і певні знання, а ми маємо і життєвий досвід, і соціальний досвід, і в цьому сенсі конкурс «Разом», він допомагає батькам стати на один щабель із науковцями, із методистами, із вчителями, тому що коли готуються проекти і описуються проекти спільної роботи школи і батьківської ради, або класу вчителя і батьківської ради, соціальної служби і батьків. Це і є якраз елементи або методика партнерства, про які ми говоримо. І мені б хотілося ще зазначити, що ми зараз розвиваємо ці форми
можливості для партнерських відносин і для використання цього формату партнерських стосунків. І сподіваємось на те, що сьогодні відбудеться у нас відкриття нової форми, нового формату. Це відкриті родинні студії. Ну, я думаю, що ті батьки, які сьогодні прийдуть до школи номер 6, вони зможуть це наочно побачити. Дякую. Будь ласка. Ви знаєте, ця конференція, на мій погляд, вона дасть можливість трошки розвіяти песимізм, який панує в суспільстві з приводу взагалі питання виховання. Наше завдання на сьогоднішній день – об'єднати зусилля усіх. Тому що не йдуть окремо. Окремо в нас, як частіше трапляється, окремо йдуть батьки, окремо йде школа, ну і цілком ймовірно, що окремо йдуть науковці. Завдання таких науково-практичних конференцій – об'єднати зусилля. Науково-практичних конференцій, тема яких – партнерство навчальне, культурно-освітніх закладів. Саме так, об'єднати зусилля. У нас насправді в Україні багато конкретного, працюючого, результативного досвіду, про який ми навіть не здогадуємося. Десь там краплина. Наше завдання на сьогодні – поділитися практиками, зробити можливе, переконати, що вони працюють, і залучити якомога більше і батьків, і науковців, і представників неурядових організацій до спільної діяльності. Сьогодні ми, як ніколи, потребуємо системи в роботі, системи в діях. І цю систему, насправді, її не так тяжко започаткувати. Було би бажання. Об'єднання зусиль – це дуже великий крок до розвитку. І якщо ми спробуємо налагодити комунікацію один між одним, ми побачимо, що це змінить не тільки дітей, задля яких, власне, і робляться кроки. Воно змінить, перш за все, нас, воно змінить підходи, воно змінить бажання, ми будемо бачити результат. Ну, всі, як то кажуть, і батька легше бити разом. Не дарма конкурс називається «Разом». Але не для того, щоб бити батька взагалі. Але інколи і так. Пане Олександре, от вам слово. Яким чином, власне, на сьогодні ваша школа, зокрема, співпрацює з різними інститутами і як з батьками? Для вирішення конкретно, для розвитку дитини, для вирішення конкретних проблем, які стоять сьогодні перед дітьми. І навчальні, і виховні. Ну, насамперед хочу сказати, що навчальні заклади повинні аналізувати ті творіння, які нам подають вищі навчальні заклади, які подають науковці, і їх застосовувати на практиці. Ну, насамперед, це, звичайно, велика робота, хочу сказати. Нам найскладніше, по великому рахунку, тому що ми безпосередньо виконуємо різноманітні номенклатурні дані, які потрібно, за допомогою яких потрібно життя дітей зробити кращим. Але не тільки дітей, а дійсно, як мої колеги говорять, і життя батьків, і життя вчителів. Ми маємо декілька таких завдань головних. Насамперед, це спільно з батьками, з громадськими організаціями, з іншими інституціями формувати правильну думку про навколишній світ. Щоб ця думка не формувалася на основі тільки телебачення, не до честі вашого телебачення, а взагалі до честі тих речей, не до честі тих речей, які показують по телебаченню, це «Голос діти», де діти виконують пісні, які не характерні для дітей, а ми всі захопленням це сприймаємо, і багато інших речей. Тобто ми, наше завдання спільно з громадськими організаціями формувати правильну думку, що таке моральність, що таке етика і так далі. Те, що потрібно, тобто, для про нашого людські цінності. Про людські цінності. Наступне завдання так само складне полягає в тому, щоб спільно батьки, громадські організації, діти, школа разом співпрацювали. В якому напрямку? Ну, насамперед, ми говоримо, що все спрямовано на те, щоб діти були вихованішими, кращими. Це позитив, якщо разом працюють на те, щоб краще було в школі. Але є одна негативна сторона, ми забуваємо про неї, тому що ми стараємося все-таки, як би не було, але все показати в кращому світлі. Але є випадки, які найгірші для нас, і ми теж маємо розглядати, коли через дітей ми виховуємо батьків. То тут вже спільна праця не йде. Тут йде моментик такий, що дітям, розповідаючи про ті речі, як потрібно поводитись, як ставитись один до одного, взаємовідносини, підтримка, діти повинні впливати на батьків, оскільки зі сторони батьків час від часу ми цього не бачимо. Тому це такий невеличкий негатив і більше зусиль на те, щоб таким чином працювати. Ну і спільна співпраця, так само мої колеги теж сказали,
про те, що уроки і навчальний процес в школі – це не тільки за партою. Взагалі, тільки дитина переступила поріг школи, зразу включається в дію всі аспекти. Це і батьки, і діти, і оточення, і телебачення, мультимедіа – все повністю включається. І ми практикуємо і рекомендуємо всім навчальним закладам, які, я думаю, теж так само практикують певні речі, пов'язані з тим, що не тільки за партою вчаться, а школа поза школою. Є такий принцип, дуже хороший, він висвітлюється і вищими навчальними закладами, і науковцями, тобто не тільки за партою, а і уроки дають батьки. Ми йдемо на уроки до батьків на підприємства. Ці речі дають такий позитивний ефект, що дійсно від цього стає приємно всім учасникам ось такого приємного, гарного процесу. Ну і налагоджуються додаткові і зв'язки, так, якісь людські стосунки, а не тільки адміністративні. І моральні, школа, так, батьки, так. Там, і моральні, і фізичні, і фінансові, до речі. Ну от, а якщо розмірковувати про перспективи, то на мій погляд постає питання об'єднання зусиль батьків і вчителів для те, що називається лобіювання, тобто відстоювання інтересів дитини і відстоювання інтересів родини. Ну от, наприклад, ми маємо дуже складну ситуацію з позашкільною освітою, тому що ми стоїмо як держава перед вибором того, що позашкільна освіта не буде безоплатною. Яким чином буде вирішуватися питання для того, щоб дитина все ж таки мала умови для розвитку? Отут треба дивитися, що роблять, наприклад, в інших країнах і що можемо зробити ми. Що роблять в інших країнах? В інших країнах, наприклад, громади об'єднують зусилля і створюють спеціальні фонди, які підтримують позашкільні заклади. І таким чином для певної категорії дітей, чи і навіть дорослих і молоді, такі заклади продовжують існувати, але на інших фінансових заставах. Ще один шлях – це шлях відстоювати, ну так би мовити, супротив, організовувати супротив і захист для того, щоб на рівні мерії, на рівні обласної ради були прийняті відповідні рішення завдяки депутатам, зусиллям депутатів, які сьогодні розуміють, не тільки в Америці, а й ми розуміємо, що ті кошти, які сьогодні вкладені в освіту і в культуру, вони зберігають потім кошти на створення військових підрозділів, на створення тюрем, на створення дорого вартісних проблем програм реабілітації. От ще одне, це тому що конференція називається «Стан, проблеми і перспективи розвитку». І найважливіше те, що ми звертаємо увагу чи вивчаємо думку і збираємо досвід того, а що може бути перспективами розвитку. Ще один, наприклад, момент. У нас є тут занотовані культурно-освітні заклади. І от серед представників конференції є представники культурно-освітніх закладів. Наприклад, у селі Тарасівка Київської області створено історико-мистецький центр, і це громада відновила стару школу, яка була в розрусі, яка перестала існувати, тому що є нова школа. Але на сьогоднішній день за рахунок громади утримується бібліотека, музичні студії, є музей села, є музей старої школи, занотовані ім'я всіх директорів цієї старої школи. Такий яскравий приклад об'єднання. Ну, об'єднання зусиль і крім того, це виховання, створення середовища, створення простору оцього цілісного освітнього культурного простору. Пане Богдане, до вас запитання. Оскільки, наскільки я розумію, Тернопіль для конференції партнерство навчальних, культурно-освітніх закладів і соціальних служб і родин вибрано не випадково. І, відповідно, педагогічний університет теж не випадково. То розкажіть, будь ласка, про досвід педагогічного університету, науковий, і здобутки в цій темі. Ну, по-перше, для нас велика честь. Ми маємо велику честь приймати ось такий поважний міжнародний форум з такої досить нагальної проблеми, яку ми вже обговорюємо тривалий час. Оскільки на сьогодні от університет знаходиться напередодні свого невеличкого ювілею в 75 років, і всі ці роки, і навіть набагато більше, мабуть, ця проблематика була важливою для нашого навчального закладу. Оскільки партнерство, як таке, з родиною, з соціальними службами, з культурно-освітніми установами, ми просто приречені на нього, на це партнерство, оскільки за цим партнерством стоїть неодмінна перспектива удосконалення виховання нашого майбутнього, нашої молоді. Спочатку учнів, потім студентської молоді. Тому
Це досить важлива проблематика, і на сьогодні багато поколінь як науковців нашого університету, так і велика шана і нашим випускникам нашого університету, яких вже тисячі є, і які передають той досвід, який вони отримали в стінах нашого університету по всіх куточках нашої батьківщини або і за кордоном, оскільки є прецеденти, коли наші випускники працюють і досить успішно, і є прецеденти, коли ці випускники повертаються ось на такі міжнародні форуми і діляться своїм досвідом, як вони втілюють отриманий тут знання, вміння і навики за кордоном. Тому ми маємо хорошу співпрацю в цьому плані з Національною академією педагогічних наук. Ми маємо спільні вже такі науково-дослідні лабораторії, які носять не тільки суто теоретичний характер, а й практичний характер. Ми маємо гарні напрацювання в гендерній проблематиці. Ми маємо гарні напрацювання з Національною академією педагогічних наук в плані виховання, навчання студентської молоді. І ось родинне виховання – це також та тема, яка на сьогоднішній день в університеті турується, починаючи від студентської лави, закінчуючи докторськими освітньо-науковими програмами, оскільки в нас є двоє докторантів, які працюють над проблематикою родинного виховання. І, відповідно, тема партнерства, вона є десь в контексті цього дослідження. Ми маємо хороші стосунки із нашими навчальними закладами в місті Тернополі, за що ми вдячні дирекції цих шкіл, які в переважній більшості є випускниками нашого навчального закладу. Тобто ми маємо це партнерство, ми маємо певне розуміння з міською владою, з обласною владою в цьому плані, що нам не перечать якісь нові ініціативи впроваджувати на практиці. Ми маємо гарне місце для практик наших студентів, і було би бажання, то це партнерство можна реалізовувати. Ну, я додам, що ми маємо ще і ректора, взагалі, так, Тернопільського університету, який є не просто академіком Національної академії педагогічних наук, але є фахівцем, провідним фахівцем у галузі сімейного виховання, тому що його і кандидатська дисертація, і докторська дисертація, вони присвячені, так би мовити, темі. Навіть і вище і так приділяє, напевне, увагу в цій темі. І ми маємо... Але, зараз хвилинку, уточнюючи запитання, до усіх. От ми більше так говоримо партнерство, так я зрозумів, шкіл, так, і а університети з батьками налагоджують, звичайно, партнерські стосунки. Мається на увазі з батьками студентів, звичайно. Процес соціалізації першокурсників, він досить такий хиткий. І практично перший курс ми досить активно в різноманітні форми спілкуємося з батьками. Ми запрошуємо їх на заняття, ми запрошуємо їх на батьківські так збори. Ну, чомусь та практика перейшла з її шкільних батьківських зборів вже в університетські батьківські збори, оскільки є на то потреба. Є на то потреба, і батьки мають можливість зустрітися з адміністрацією, з викладачами, з представниками медичної служби в університету, з санаторію, профілакторію колишнього. Тобто досить активно ми спілкуємося з батьками, навіть в плані тому, що зараз є проблеми по тих студентах, батьки яких перебувають там за кордоном десь, проблема заробітчанства і так далі. Їм треба приділяти студенти трішки більше уваги. Приїжджають сюди до нас в університет, ми несемо за них відповідальність. І тому ми намагаємося якісь контакти завдяки сучасним засобам зв'язку встановити навіть за кордоном, пишемо листи, зв'язуємося телефоном, електронною поштою і так далі. Тобто в цьому плані ми досить активно працюємо, особливо на молодших курсах. І, як не дивно, особливо активно ми починаємо спілкуватися з батьками на старших курсах, коли стоїть питання сприяння працевлаштуванню. Дякую. Я думаю, що для нас, для шкіл, дуже важлива співпраця з педагогічним університетом з точки зору, що все-таки певна частина студентів, які завершують навчання в університеті педагогічному, стають вчителями. Вони приходять до нас в школи, і дуже важливо, що той період, коли вони вчилися, щоб для них оце поняття партнерства, поняття роботи з батьками, з громадськими організаціями, іншими інституціями, які мають вплив на розвиток дитини, щоб вони вже трошки були цими знаннями озброєні. Тому що вони приходять в школу, перший рік працюють, другий рік ніби здобувають досвід. Якщо вони таких великих понять
понять цьому не мають, то 3-4 роки це є, скажімо так, ніби і невеличке знущання над дітьми, тому що вони не здатні, не можуть дати дітям те, що могли б дати, якби вони дійсно були, мали оці знання. Тому дуже важливо, що студенти приходять на практику, вони приходять на батьківські збори, що вони дійсно зацікавлені тим, як відбувається навчально-виховний процес. І я такому... хочу додати, що ще один фактор, чому обраний Тернопіль, це те, що коли ми пілотували наш конкурс разом, то лауреатом цього конкурсу в одній з номінацій стала Оксана Сампара, яка є учителем-методистом із Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. І саме у нас не Євробачення, але, так би мовити, традиція чи така методика, як ви кажете, коли місцем проведення конференції стає місто, де живе лауреат, і вона може продемонструвати своїм колегам і всім іншим. На конференцію приїхали 52 особи з інших регіонів України. Це дуже багато, зважаючи на обставини нашого життя і на те, що абсолютно більшість тих, хто приїхав, вони приїхали за власні кошти, тому що ж коштів на відрядження, так би мовити, державного фінансування майже немає. І от дивіться, от у мене, наприклад, позначка. І ця позначка – це з міста Лисичанськ Луганської області. Тому що Луганський департамент освіти і науки підтримав ще пілот ідею конкурсу. І незважаючи на всі обставини їхнього життя, регіони, які залишилися українського підпорядкування, вирішено вже, що вони в новому конкурсі всі будуть брати участь. А ми відшукуємо не учбові заклади, ми відшукуємо авторів в даному випадку. Тому що створення от таких колекцій досвіду і банку авторів – це означає для нас шлях для того, що, можливо, в Україні теж з'явиться батьківська асоціація, чи, а ще краще, асоціація батьків і вчителів, для того, щоб супротиву тут не було між ними, тому що робимо спільну справу. А скільки авторів вже от ви назбирали? Ну, на конкурс, на пілот, на перший, так би мовити, який був конкурс, тому що ми розширили поняття конкурсу, у нас був тільки конкурс партнерства навчальних закладів родин, а сьогодні ми, відпрацювавши, так би мовити, що можна зробити і яким чином, розширюємо зону діяльності, то на першому конкурсі ми розглядали 22 роботи, але пілотами були тільки Київ, місто Київ і Луганська область. Але конкурс, він добровільний, тобто якщо ти не хочеш, не треба брати участь у ньому. І він відкритий. Якщо ти з того регіону, який не має департаменту, який підтримує цей конкурс, ти можеш самостійно надіслати, ну, наприклад, свій досвід, якщо мова йде про батьків. А якщо це вчитель, якщо це науковець, то тобі може допомогти, наприклад, студент старших курсів профільного там вузу, чи учитель-методист описати свій досвід. Але є така окрема форма, яка передбачена, це опис, чи як це називається, есе щодо власного досвіду. Якогось цікавого. Яким чином без покарання ти забезпечуєш, наприклад, дисципліну? Яким чином, наприклад, вибудовується? І чому ми розширюємо взагалі поняття? От тут ми користуємося поняття там батьківська рада, чи ми користуємося поняття батьки. Але взагалі на сьогоднішній день ми прибічники, ну, особисто я, прибічника терміну родина. Тому що бо не тільки батьки, ну, так? Так. Тому що дідуся, це посилює, бабуся. Так, дідуся, бабуся, які сьогодні присутні. Брат, сестра, а у нас же є ще прийомні сім'ї, у нас є усиновлення, і там теж дуже складні. І таким чином, на мій погляд, батьківська рада має бути сімейною чи родинною радою. Чому захід, наприклад, у 6-й школі, це пленарне засідання, але в такій незвичній формі, називається відкриті батьківські студії. Тому що студії – це там, де навчаються, відкриті вони, тому що хто хоче, той прийде. А родинні, тому що приходить родина. І всі науковці, вони визначають себе як членами родини. Вони згадують про свій досвід, і вони так би не повчають, а діляться, ну, своїми роздумами. От сьогодні які проблеми є щодо залучення, власне, дорослих, от батьків, до навчально-виховного процесу? Можна і над якими ви працюєте? Будь ласка. Тому що насправді це надзвичайно серйозна проблема, пов'язана із тим, що фактично з протистоянням родини і школи.
хто має виховувати дитину. Це проблема, до якої фактично ми звертаємось з того боку. Тобто, факт протистояння такого умовного він є, бо батьки вважають, що раз дитина пішла до школи, той період, поки дитина перебуває в школі, ними повинні дітьми займатися. Так. То хто має виховувати дитину? От ми в своїй роботі, в конкурсі, в конференції, ми говоримо про те, що немає протистояння, немає альтернативи, ми маємо робити це разом. І оця проблема, коли батьки не подорослішали, в них з'явилися діти, а вони самі не дорослі. Вони як діти. І це психологічна проблема, і вона надзвичайно важлива, ця проблема. Є ще проблема, пов'язана із тим, що... економічний статус різних батьків, різних родин в одному навчальному закладі створює певну нерівномірність і в ставленні і з боку вчителя, і з боку інших дітей. І це теж проблема. І ми вважаємо, що якщо ми будемо вибудовувати партнерські стосунки саме, наприклад, в батьківському колективі класу, або в гуртковій роботі, і у нас є в конкурсі, в досвіді приклади, коли гурток Палацу дітей та юнацтва міста Києва став великою родиною разом з батьками, вони робили дуже цікавий проєкт, який теж буде поширюватись в рамках нашого конкурсу наступного етапу. І оця проблема нерівномірності, різних підходів до економічного статусу, до соціального статусу, можливо, до фізичного статусу, тому що є проблеми, пов'язані з тим, що деякі батьки вважають, що якщо дитина має певні вади, наприклад, да, то вона має бути вилучена, або навпаки, тобто ця проблема, пов'язана із різними статусами і родин, і дітей, вона теж є проблемою. І ми вважаємо, що виховування толерантного ставлення починається із того, що ми самі толерантно ставимося один до одного. І тому цей акцент на тому, що немає статусу, наприклад, у мене наукового статусу, а у Сергія Юрійовича немає наукового статусу, тому я маю бути вищою. Ні, навпаки, ми однакові, ми рівні. Тобто ми не однакові, але ми рівні. І оця толерантність, яку ми культивуємо між собою, ми сподіваємось на те, що цю толерантність ми будемо культивувати в суспільстві. Проходячи через такі етапи, скажімо, конкурсу, конференції, нашої з вами сьогоднішньої розмови. Ми сподіваємось на те, що батьки, почувши, про що ми тут говоримо, зглянуться на те, що насправді ми всі однакові перед Богом. І тому немає там розумнішого чи дурнішого. І наші всі прагнення, наші намагання, вони якраз спрямовані на те, щоб статуси людей в суспільстві сприймалися ними самими як рівні. Тоді в нас оцей перед законом всі рівні буде працювати. Тому що якщо людина сама себе відчуває нерівною, меншою, і оцей ген меншовартості, про який дуже багато говорять, але це теж проблема. І тому ми дуже сподіваємось на те, що нашими цими кроками ми будемо підвищувати і самооцінку батьків, і їх прагнення до активної участі у вихованні, в спільній роботі з навчальними закладами, з гуртками, і з громадськими організаціями. І їх усвідомлення взагалі у тому, що треба навчатися бути батьками. Тому що це на сьогоднішній день теж дуже велика проблема. Ми читаємо літературу, журнали, як вирощувати там сади, городи, і іноді ми не маємо уявлення, що відбувається в молодіжній субкультурі, які є культурні стереотипи. Ми розмовляємо на різних культурних мовах і таким чином не розуміємо один одного. І якщо правду казати, то одне з завдань – це взагалі приділити увагу навчанню системному батьків в різних формах – в неформальному, інформальному, формальному. Тому що у нас є категорія батьків на сьогоднішній день, які вже обов'язково мають, згідно з законодавством, навчатися. Що це за батьки? Це кандидати у прийомні батьки, кандидати в усиновителі в даному випадку. У нас є програми, наприклад, для батьків, які опинилися в складних життєвих обставинах, тому що вони дуже позитивно впливають на становище і зберігають і сім'ю, і попереджують жорстоке поводження стосовно цієї дитини. А категорії батьки, наприклад, у переліку тих категорій, якими займається Міністерство освіти, сьогодні немає.
немає такої категорії. Навіть в бібліотечному каталозі, наприклад, якщо ти написав якусь статтю, і там є батьки, то немає такого рядку. Він знищений, цей рядок. І це також посилення уваги до проблеми того, що сьогодні держава, якщо вона не хоче мати негативні наслідки, має і не тільки держава. Держава – це і територіальна громада. Це громада міста Тернополя, Тернопільської області, села Тарасівка, міста Києва і так далі. Вони також, ці громади, мають розуміти, що батьки – це велика сила, велика відповідальність і у них велика місія. І що казати про політик, то можливо, велика політика – це не тільки політикум, який вирішує державні питання, а це велика політика, яка пов'язана з сьогоденням і майбутнім нашої країни. Ну, попри те, що сказали, що було вже озвучено, на мою думку, є ще одне питання, яке потребує теж обговорення – це питання нормального, природнього страху, в тому числі і батьків, які, як це сказати, що я чогось не знаю. Ну я ж мама, я ж тато, я ж уже знаю, в мене ж діти є. Що ви мені можете розказати? Тобто це є страх і перед вчителями, що вони не знають, і перед дітьми теж. І перед дітьми, ну як, я доросла людина, як я можу, я ж втрачу тоді авторитет. Але насправді питання стоїть в тому, і нам треба до цього звикати, що вчитися ніколи не пізно. Насправді вчитися цікаво, не страшно, це важливо, можна підняти статус, підняти авторитет тим, що я вже щось знаю. Не те, що, наприклад, щось таке написано в якихось академічних журналах, але я, наприклад, вмію, як вийти із конфлікту, як не довести ситуацію до абсурду, тому що я знаю цю технологію, я знаю цю техніку. В цьому і заключається партнерство. Одна особа володіє інструментарієм, знає, як це робити, а інша запозичує цей досвід. В рамках цієї конференції це можливо за умови майстер-класів. Вони починають працювати, і ми бачимо, яким чином, яка цікавість є. Наприклад, на сьогоднішній день є ресурси у державних і недержавних організацій. Наше завдання – їх об'єднати. Наше завдання – зробити, можливо, не єдину програму, а зробити декілька, які могли би бути корисними в дуже простих речах, але які будуть працювати. Що потрібно знати про дитину, наприклад, в підлітковому віці? Що потрібно знати для того, щоб не використовувати ляпас, тоді, коли можна домовитись? Це важлива інформація. Що потрібно знати, щоб не звинуватили тебе як батька або тебе як маму в тому, що ти здійснюєш психологічний тиск або насильство над дитиною. І що таке психологічний тиск? І що таке психологічний тиск? Бо виявляється, ми звикаємо до того, що коли вдарив, все, оце вже все, це вже серйозний аргумент. Тут уже треба підключатися усім інституціям. Але коли ти образив словом, це виявляється ніщо. Тому що існує такий певний стереотип в тому, що, чекайте, це моя дитина. Хоча діти тепер теж читають журнали і читають інтернет. Як то кажуть, Богу дякувати. І вміють маніпулювати поняттям психологічний тиск. От я сам чув скаргу батьків, що от наслухалися, пішли до психолога і кажуть, батько вимагає, ти мені принеси, оцінок тебе немає в твоєму щоденнику, ти мені, будь ласка, по усіх вчителях пройдися, і хай вони підпишуть, там були чи не були оцінки. А дитина каже, це психологічний тиск. Ви знаєте, я глибоко переконана, що якщо є довірливі відносини між батьками і дитиною, то таких маніпуляцій їх просто не буде. Ні словесних, ні в дії, вони будуть відсутні. Тому що є довірливі відносини. Це дуже великий процес. Я хотіла одне слово додати про те, про що говорить пані Тетяна. Це надзвичайно важливе і ключове слово. Якщо існують довірливі стосунки. І от того, як вибудовувати довірливі стосунки, цього теж треба навчатися. І, на жаль, ми маємо спадщину радянську, де довіра не була, скажімо,
цінністю, яка культивувалася в суспільстві. Навпаки, було багато інших речей, які домінували. Тому на сьогодні, якщо батьки хочуть дійсно радіти від свого батьківства і дійсно навчатися жити радісно разом з дітьми і не хвилюватися за те, що там чи правильно я роблю, чи неправильно я роблю. Оце ключове слово вибудовування довірливих стосунків. Це теж є предметом навчання. І цього можуть навчити ті батьки, які мають вже певний досвід, тих, у кого немає цього досвіду, або просто поділитися, тому що навчати – це якесь таке дуже шаблонне слово. Мені здається, що поділитися досвідом набагато цікавіше і краще. Ну, тобто толерантність навіть треба обирати в словосполучення, в термінах от, з батьками, їх не навчати, так? Це студії, це поділитися досвідом і так далі. Будь ласка, пане Олександре, як ви ділитеся досвідом? Я хочу сказати, що практична сторона нашої розмови зводиться ще до одного такого поняття в педагогіці, як педагогіка відносин, педагогіка ситуації. Що це значить? В нас, на превеликий жаль, знову ж практична сторона, на превеликий жаль, батьки звикли за однією якоюсь ситуацією судити про школу, про вчинок, про свою дитину, про вчителя і так далі. Важливо якраз проводити таку роз'яснювальну роботу і самому вчитися. Так, зазвичай так само, це негативний один випадок, який і теж, може так, сформувати і теж саме думку. І ми, вчителі, теж зустрілися з батьками, поговорили, десь тато захистив свою дитину, бо що дитина так поступила, і ми думаємо, от нічого тато не розуміється, тільки захищає свою дитину. Потрібно дійсно гарно опанувати цей термін, гарно цю систему опанувати, педагогіка ситуації. І батькам теж роз'яснити, за однією ситуацією, за одним випадком, не робити висновок. Школа недобра, директор недобрий, вчителі не хороші і так далі. Просто-напросто тоді буде набагато простіше. Панове науковці, от ви назвали такий величезний пласт роботи, наскільки я розумію, для педагогів, які мають спілкуватися з батьками, що, напевне, треба заводити окрему навчальну програму і окремий журнал. А для чого оцінювати? Щодо батьків. Ну, я не знаю, чи оцінювати, але ну, принаймні, хто журнал ходить, хто не ходить оцінка. І так далі. Гаразд, але йдеться про те, ну, тут є один нюанс. Перший, фінансовий, це не оплачують. Другий, часовий. Якщо батьки будуть, вчителі будуть займатися більше батьками, то тоді ж, як вони будуть займатися дітьми, чи буде на це час? Тобто, от, насправді, дуже великий пласт роботи. Мене цікавить, який вихід зараз, секунду. І хочу ще запитати от пана Богдана. Навчальний заклад, вищий навчальний заклад, у вас є багато фахівців, вони приходять до школи і кажуть, от я там доктор-професор, я можу вам допомогти в вирішенні от такої-то ситуації з батьками. Скажіть, коли будуть батьківські збори, якщо можна, я прийду, поспілкуюся, ну і теж наберуся такого приземленого, простішого досвіду, щоб потім, можливо, більш практичні знання ввести в свою докторську чи кандидатську дисертацію. Наші всі працівники, ну, не скажу абсолютно, але абсолютна більшість наших працівників є батьками. І вони беруть безпосередню участь у шкільному житті як батьки. Стоп, як батьки – добре. Мене як цікавить, професіонали, чи вони, як професіонали, чи вони допомагають, бо ми побачили, що це дуже великий пласт роботи. І зрозуміло, що от для мене важко уявити, що педагоги на сьогодні, в тій кількості, які вони є, з розрахунку на дітей, можуть потягнути весь цей пласт роботи. Для мене збоку виглядає, що це проблемно. От пан Олександр, бачу, мене підтримує. Будь ласка. Ми маємо великий загін тих самих практикантів, яких ми готуємо в аудиторії і яким ми розказуємо, як це треба робити. Ми доводимо до інформації до них, скажімо, про ось такі проекти, як проект «Разом», як найкращі методики прогресивних вчителів-методистів, які практикують гарні методики в плані родинного виховання. І ці наші випускники йдуть на практику і мають можливість дирекція шкіл ними оперувати. Плюс із нашими практикантами приходить на практику методист. Методист, який може є найбільш досвідченим, який може коригувати цю практику, який може десь налагодити співпрацю з дирекцією. Плюс ми ніколи не закриваємо свої двері перед нашими випускниками, перед дирекцією шкіл в плані налагодження ось такої точкової співпраці. Є проблема в тій точці, відповідно, звертається дирекція чи звертається вчитель. Ми готові цю проблему опрацьовувати на ходу. Ви знаєте, я думаю, що тут скоріше питання, ви насправді говорите дуже важливі речі, яких можна зауважити в площині довантаження. Значить, виходить, до цього часу педагоги, ну, якби не зовсім
працюють добре, значить їх треба довантажити. Але я маю на увазі, що це не передбачено навчальними програмами, наскільки мені відомо. Не передбачено, пане Олександре, каже. Я думаю, що тут питання скоріше в площині розподілу ресурсів, уже наявних ресурсів, і створення цих ресурсів системи, яка буде працювати. А не довантажувати. Будь ласка. У нас в українців дуже сильне родинне, на ментальному рівні сильне родинне начало. Тому його треба направити в практичне русло, і як на рівні школи, так на рівні університету, так на рівні громади. І воно дасть позитивні наслідки. Пане Богдане, я помічаю ще одну таку важливу тенденцію, особливо на Західній Україні. Дуже важливе прагматичне начало. Так, родинне. Родинне. Так. І, будь ласка. На зле, яке обертається. Я хотіла просто трошки з іншого боку підійти до цього питання. Ви говорите про додаткове навантаження на педагогів. Але ми акцент робимо сьогодні на тому, що батьки можуть і є джерелом для взаємозбагачення стосовно техніки, методик родинного виховання. І якраз акцент ми в своєму і в конкурсі, і в конференції, і в нашій роботі робимо на тому, що коли є потреба, а потреба є, і коли є довіра, наприклад, в батьківському, в родинному колі, в батьківському колективі, тоді виникає та внутрішня ініціатива самих батьків, які це не перекладання на педагога. Тому що інколи буває, особливо коли молодий фахівець, вчителька перший-другий рік працює, вона тільки педагогічні техніки опанувала, їй дуже важливо, щоб в неї були, вона ще учениця по відношенню до тих батьків, які приводять дітей до школи. І їй дуже важко внутрішньо адаптуватися до свого іншого статусу. І, можливо, саме батьки можуть стати на допомозі цій вчительці. Але для цього треба створювати атмосферу, яка би дозволяла батькам партнерства. І отут я думаю, що краще, можливо, говорити не про те, що додатково довантажується педагог, а ми маємо створити умови і мотивацію для самих батьків. От я дуже багато працюю з батьками в тренінгах і в семінарах. Проблема є така, є проблеми, і вони вважають, батьки вважають, що треба цього навчатися, але коли виникає момент, от сьогодні буде тренінг в 15 чи там 19 годині, приходьте. Із 30 тих, хто забажали, прийшло 5. А, ну, виходить, що більш актуальні є проблеми. Тому в нас сьогодні є, з одного боку, необхідність в тому, щоб розвивати оці партнерські стосунки і родинне виховання, і обмін. А з іншого боку, кожен має собі відповісти на питання, мені потрібно, тоді я маю вишукувати цей час для того, щоб навчатися. Додам. Я згідний, але от додасте, але щоб, бо часу все менше і менше, просто було тут вжито поняття «система». Наскільки я розумію, навіть якщо буде ініціатива, ну, поки що немає у нас масової ініціативи батьків, так? Обміну цим досвідом. Поки його немає, це повинні взяти на себе педагоги, щоб воно запрацювало як система і науковці. От будь ласка. От у розлі цього додам, що все ж таки, якщо ми порівняли програми підготовки вчителів, наприклад, які типові для нас, і програми західної підготовки вчителів, то один із напрямів, який там є, а у нас поки що нема, це залучення батьків. І є система, є ієрархія того залучення. От, наприклад, на третьому рівні того залучення це ті батьки, які здійснюють домашнє сімейне виховання. Тобто є певні діти, є певні географічні умови, є певні інтереси батьків чи потреба батьків, що він відволікається на сьогоднішній день від школи і каже, я буду це здійснювати сам. І навіть в Україні розгортаються такі експерименти серед учасників нашої конференції. Є людина, яка займається цим напрямом новим. А на найвищому рівні це ті батьки, які впливають сьогодні на покращення на рівні громади ситуації. От, наприклад, у французькій соціології є такий термін «стратегічні батьки». Це ті батьки, які змінюють умови, взагалі змінюють середовище на краще, покращують це середовище. І таким чином, на мій погляд, треба рух назустріч один одному влаштувати. З одного боку, ми підвищимо рівень взагалі усвідомлення батьків, що дітьми треба займатися, і ми в першу чергу за це відповідаємо. І не треба сьогодні зволікати на державу,
право на школу, це моя власна дитина, і я за неї відповідаю. А з іншого боку, все ж таки поліпшувати підготовку вчителів, змінювати їх, ну так би мовити, погляд на батьків, використовувати потенціал батьків на сьогоднішній день, які в американських школах волонтери, і це обов'язково. А у нас в американських школах на сьогодні цьому, до речі, співпраці з батьками, взагалі навчання батьків, взагалі там програма міняється, проводяться експерименти, наскільки мені відомо, для того, щоб особливо в тих школах, де є малий відсоток відвідуваності, малий відсоток хороших, успішних оцінок і злочинність. І саме робота з батьками дозволила на 30-40% оці аспекти зменшити. Тобто там є такі експерименти, криза, наскільки мені відомо. Освіти приходить у всіх. Але це виходить, що нам, от пане Богдане, до вас звідти. Якраз питання, що потрібно в навчальних програмах, ми вже тут поговорили, підготовки майбутніх педагогів, окремо виділяти аспект. От про той аспект, який нам говорили, називається він як андрагогіка, так? Для того, щоб вчителі могли вчити, незалежно, чи їм 20, чи їм 23, і батькам 40, 50, 60, вони могли їм допомагати. Ділитися досвідом. Я сказав вчити, перепрошую, ділитися досвідом. Розумієте, я от як 2 тижні як повернувся з стажування з Америки, і ми мали можливість побувати як в школах, в університетах, і, правда, тематика трошки була інша, ніж сьогоднішня, але ми звикли десь, десь є таке на ментальному рівні у українців, от дивитися, а в них там зле, а в них там добре. Треба шукати позитивні варіанти. І ось сама категорія партнерства – це є дуже гуманна така категорія, яка може базуватися на двох, не на двох, може не на більше, але на двох ключових поняттях – бажання. Треба мати першу основу – це бажання. І друге – громадське начало, яке можна реалізувати через той самий інститут волонтерства, через, скажімо, співпрацю, партнерство вищого навчального закладу і середніх навчальних закладів і так далі. А ми однозначно налаштовані на партнерство і з батьками, і з школами, і з вчителями в плані напрацювання конкретних методик, щоб ми їх могли популяризувати в системі вищої освіти для майбутніх педагогів. Будь ласка, пане Олександре. Але в даний час я все-таки хочу сказати, що ініціатива і спонукання до партнерства все-таки належить адміністрації шкіл і вчителям. Поки що ми надіємося, що ось ця робота і з цими проектами, вона все-таки дасть можливість, щоб дійсно була така зустрічна реакція, зустрічна робота. Будь ласка. Я хочу сказати про те, що Тернопільщина приєдналася до конкурсу взагалі. І, наприклад, головою регіонального комітету стала завкафедрою університету Віра Аркадівна Поліщук, яка себе презентує не тільки як завкафедрою, доктор наук, професор, але як представник батьківської родинної громади української гімназії імені Івана Франка. І таким чином тут вже є збіг певної обставини. Тут дуже багато залежить від того, а який відклик це знайде у вчителів, у батьків Тернопільщини. Ми сподіваємося, що будуть позитивні зміни на краще. Я теж сподіваюся на позитивні зміни і на те, що батьки, які нас подивляться, педагоги, які нас подивляться, переймуться цією ідеєю і почнуть її втілювати в життя. І ми побачимо асоціацію батьків і вчителів Тернополя. Я вам дякую за те, що ви нас дивилися. До зустрічі.